Я дякую Богу і тій годині, коли отримав запрошення шановного Станіслава Миколаївича на роботу в МУБІП. Я не без роботи був, я працював на той час проректором Запорізької частини університету імені Тараса Шевченка. І я з задоволенням прийняв пропозицію, і я вже поряд 10 років із цим чудовим талановитим керівником. Хочу сказати, запрошення очолити благодійний фонд – це дуже відповідально. Дуже непроста справа на той час, коли було згарище університету корпусу 3-го і коли було дуже-дуже багато проблемних питань. Хочу сказати, що мені повезло. Працювати з Станіславом Миколаївичем – це приємна нагода. З ним працювати легко, просто і, як кажуть, дохідливо. Я можу, щоб так говорити, потрібно мати аргументи, або життєвий шлях, досвід. У мене якраз він був достатній. Мені було приємно і легко працювати в фонді, тому що я знав область, знав Україну, тому що працюючи головою управління Національної акціонерної компанії «Укргролізер», я мав нагоду знати всі регіони України. І мені було приємно шукати наших випускників і з ними працювати. А саме болюче була ця рана, яка з'їла серед нашого прекрасного, скажімо, такого масиву красивого, де треба, щоб легені дихали, а в нас стояло згарище. І у кожного боліло серце, у кожного плакала душа, а вона руками стоїть. От разом взялися за цю справу, всі, хто знайомі були, хто наші випускники, хто можна владці і підприємці, всі були підключені, були залучені до цієї справи восстановити корпус найкоротші часи і найкращим чином. І це здалося. І всі наші відомі знаменитості, випускники, меценати, просто наші люди є у нас на почесній дошці при вході в університет, прізвище всіх є. І подяка за допомогу. Благодійний фонд був створений, і його мета була максимально сприяти розвитку нашого студентства. От сьогодні, скажімо, при всіх труднощах сьогодення вже виділено 750 тисяч матеріальної допомоги нашим студентам. В силу різних обставин, хвороби, військові справи. Є скільки наших багато працівників пострадали у Бучі, в Гостомелі. Максимально по можливості надається допомога. З 56-го року у більшості аудиторій в наших лабораторіях поміняна мебель. З 56-го року. І там лежала мебель благодійного фонду. Коли я сьогодні стою перед вами, розповідаю, ось аудиторія, поряд зала і в багатьох корпусах, де приймав участь наш благодійний фонд. Ну я, найперше, мене душа рада, що маючи свій ліс, і у 2014-му наші діти в всіх корпусах мали чомусь таку звичку сидіти на долівці, так можна сказати, або на цю паркетному полу. Це не зрозуміло, як це так? Як це так? Сьогодні в усіх корпусах у нас є стільці, у нас є диванчики, де наші діти і в холах, і на коридорах є де сісти, де полистати зошити чи книгу, а це вже великий показник. Дуже я дякую, що мені ще раз повезло працювати з цією прекрасною, високоосвіченою, талановитою людиною. Скільки зроблено за цих 10 років, це як я не берусь переліковувати, але просто душа. Да, нікуди не поверни голову, куди не подивися, куди не глянь, кому вже є нові справи. Я впевнений, надіюсь, що завдяки Станіславу Миколаївичу і його команді, яка сформована, справа робить команда і очільник, звісно. Є дуже багато зробних справ,
і ще дещо буде зроблено в майбутньому.